Запрошую до слова Президента України Петра Олексійовича Порошенка. Дорогий український народе, шановний пане Голово, шановний пане Прем'єр-міністр, шановний український уряд, шановні народні депутати. Ми домовилися о 4-й годині сьогодні зібратися для того, щоб спільно проговорити, отримати повну інформацію, що саме відбулося і відбувається зараз на фронті, на морі, вздовж кордонів України, які сили зараз сконцентровані, під якою загрозою сьогодні опинилася наша держава. І я як президент, і як Верховний Головнокомандувач, який володіє в повному обсязі інформаціями про ризики і загрози держави, після жахливого акту російської агресії проти кораблів військово-морських сил України, які були абсолютно чітко доведені і на сьогоднішній день представлені в усіх країнах і столицях світу, проходило засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Два проекти були внесені. Російський з тезою про те, що нібито Україна порушила російський кордон. Знаєте, як його розглянули в Нью-Йорку? Відмовились розглядати, бо Росії ніхто не вірить. І це плід нашої роботи на створення світової коаліції на підтримку України. І Україна внесла свій проєкт, який був підтриманий абсолютною більшістю голосів. На сьогоднішній день в Брюсселі, в штаб-квартирі НАТО, було прийнято рішення про проведення спеціальної комісії Україна-НАТО. Після того, як світ побачив, що саме відбулося 25 листопада, починаючи з 7-ї години. Особливо, коли наша розвідка представила переконливі докази, якому ризику, під яким ризиком були українські військові, як відкривали вогонь, як били наші кораблі, і як вони себе достойно, наші моряки, поводили. Є чітко зафіксований факт агресії Російської Федерації проти України на Азовському морі. Чого чекав Путін? От таких от окликів. Путін чекав повернення Схінвалу. Щоб от такі от заклики для того, щоб ми повторили долю Грузії. Щоб дали привід забезпечити пролиття крові сотень тисяч українців. Для того, щоб втратити підтримку всього світу. І замість цього залишитись сам на сам з своїми проблемами. Україна пішла абсолютно іншим шляхом. 4,5 роки український воїн і українська армія, український громадянин, платник податків, українська влада і український парламент, український уряд і український президент робить все можливе для того, щоб захистити рідну землю. І зараз, І зараз, коли ми як ніколи потребуємо об'єднання, і зараз, коли нам треба буде
Можна, щоб ми не матюкалися в парламенті хоча б? Я, будь ласка. Ви проявляєте таку культуру. Прошу, будь ласка, без себе виховано під час виступу. Я сподіваюся, що це не самопоміч. Тоді вибачте, будь ласка. І зараз, коли нам треба об'єднати зусилля, коли нам треба прийняти надважливе рішення про оголошення воєнного стану, який, я хочу окремо наголосити, буде застосований виключно у випадку наземної російської воєнної агресії. Якщо, дай Боже, спільними зусиллями нам вдасться уникнути цього сценарію, я наголошую, як президент і як Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України, не буде обмеження прав, не буде обмеження свобод. Це в умовах, а в указ я попросив дати право президенту. Як тільки російський солдат перетне кордон, я не буду втрачати жодної секунди для того, щоб забезпечити захист української землі. І крім того, я вношу пропозицію. Друзі, увага! Є спроба перетворити засідання Верховної Ради на клоунаду. Ми це не дамо зробити, бо надто серйозне питання зараз стоїть на порядку денному. І надто відповідальне рішення вам треба буде прийняти під час голосування. Перша позиція. Я вніс новий проєкт указу, в якому термін дії воєнного стану буде скорочений до 30 діб. Ми на сьогоднішній день зробили це. Указ зареєстрований в Верховній Раді, офіційно внесений на заміну. І зараз при оголошенні постановки на голосування головою Верховної Ради ви будете голосувати саме за нього. Друга позиція. Я прошу слухати дуже уважно. Друга позиція. Проєкт закону, який затверджується указ, передбачається за підсумками обговорення запровадження воєнного стану виключно в областях, які розташовані вздовж російського кордону, вздовж придністровської ділянки україно-молдовського кордону і вздовж узбережжя Чорного і Азовського морів. Саме там, де може бути нанесений удар. Для стенограми я хочу зачитати перелік цих областей, кваліфікаційні вимоги до яких чітко наголошені. Це є Вінницька, Луганська, Миколаївська, Одеська, Сумська, Харківська, а також Чернігівська, Херсонська і внутрішні води Азово-Керченської акваторії. Наголошую, що особий стан буде введений лише у випадку наземної операції регулярних військ Російської Федерації за межами операції Об'єднаних сил і за межами незаконно анексованого Криму. Я просив би надзвичайно відповідально поставитися зараз до цього голосування. Я повністю підтримую і підтверджую те, що казав прем'єр-міністр про характер обговорення на Раді національної безпеки і оборони. І я просив би саме зараз. Ні, отпусти. Олег. І я просив би поставити це на голосування прямо зараз. Не перетворювати
на клоунаду. І дякую вам. Я ставлю на голосування Закон України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні, 9338, доопрацьований. Прошу підтримати дану пропозицію, прошу проголосувати з техніко-юридичними правками. Патріоти-державники, прошу підтримати. Голосуємо! Голосуємо! За закон прийнято, я невідкладно його підписую.